Ребров про Мальту. У першому таймі ми самі собі створили проблеми. Головний тренер Національної збірної України з футболу Сергій Ребров проаналізував поєдинок проти Мальти у кваліфікації до Євро 2024. Як передає Укрінформ з посиланням на прес-конференцію тренера після матчу. У першому таймі ми самі собі створили проблеми, але вирішили їх після перерви. Програвали боротьбу. Пропустили гол, проте зуміли повернутися в гру. Можливо, необхідність домогтися переможного результату занадто тиснула на нас. При цьому і збірна Мальти грала дуже компактно. Думаю, будь-якій команді було б складно справлятися з такою обороною, сказав Ребров. Він також високо оцінив виступ Михайла Мудрика у поєдинку проти Мальти. Усі ми його привітали. Це важливий крок для Михайла. Він багато і довго старався, створював моменти і для себе, і для партнерів по команді. Радий, що він виявився безпосередньо причетним до цих важливих для нас трьох очок. Рухаємося далі, підсумував головний тренер.